Усі ці люди – пасажири автобусу за напрямком Котюрженці. Сьогодні їх більше, ніж зазвичай, бо в Красиловій базарний день. Та й сьогодні із 16 охочих їхати шестеро пільговики. Водій Олександр не на камеру зізнається, маршрут майже збитковий, тому і він, і його колеги намагаються цим рейсом не їздити. А це Котюрженці Красилівського району, де мешкає 280 осіб. Сюди від райцентру 21 кілометр. Раніше автобуси курсували справно, каже місцева жителька Лідія. Раніше автобус ходив щодня, потім його повідміняли. Хто працює в Красилові, доїжджають до перехрестя та йдуть до села пішки, як пані Зоя. 9 кілометрів пішки. Чи туди пішки, чи назад. От приїхала з роботи, 5 часов. Сюди невозможно нічим добратися. Красилівчанка, вчителька Котюрженецької школи Анна Юріївна, також щодня їздить сюди на роботу. В середу і п'ятницю рейсовим автобусом. Середа і п'ятниця ходить, і то не завжди. Скажуть, що поломаний, скажуть, що не мають як, і проблематично. Поки була осінь, ми їздили з камазами, буряками, будь-чим, добиралися попутки. А пані Олена їздила в райцентр до зубного лікаря на таксі, бо автобуса того дня не було. Сказали на 9 мені бути там, а я приїхала, його нема того автобуса. Чекали, визивали таксі звідси. Пенсіонерка заплатила 170 гривень за таксі, бо, каже, не знала, що автобуси в понеділок уже не їздять. Чому, пояснює перший заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склонний. 17 грудня 2017 року обидва перевізники звернулись до нас з письмовими заявами, що вони відмовляються від виконання рейсів по понеділках, аргументуючи погіршенням фінансового стану своїх підприємств і взагалі на ринку пасажирських перевезень в цілому. Відсутністю достатнього пасажиропотоку саме в понеділок, зростання цін на пальне, на запасні частини. Дорога до Котюрженців розбита та яма на ямі, каже водій рейсового автобуса Олександр. Хочуть їхати, тому що нема доріг. Тут возять буряки, це все, дорога дуже сильно розбита. Дуже часто ломляться автобуси. Сільський голова Казимир Красуцький зауважує, проблема набридла всім. Люди зверталися неодноразово. Ми, в свою чергу, писали звернення до районної державної адміністрації, до районної ради про сприяння у вирішенні цього питання. Перший заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склонний переконує, що про стан дороги знає. Це є дорога державного значення Чернилівка-Городок-Смотрич. Ми неодноразово зверталися в службу автомобільних доріг, яка є балансоутримувачем саме цієї дороги, з проханням, з вимогою, щоб відремонтувати, скажімо, цю ділянку від Котюрженець. Але отримували листи, що фінансування недостатнє. На ремонт місцевих доріг з районного бюджету виділили за 2 роки 5 мільйонів гривень, каже Дмитро Склонний. Та цього недостатньо на всі автошляхи. Світлана Поробок, Володимир Паламар. Новини. Поділля. Центр.